Не вішайте свої гріхи на Аллаха та злочини на іслам. Такими словами звернувся колишній муфтій духовного управління мусульман України Саїд Ісмагілов до чеченського імама Магомеда Хайтанаєва. Той перед російськими мусульманами виправдовував геноцид українців, назвавши це буцімто священною війною. Колишній муфтій, а нині парамедик Саїд Ісмагілов, відповів просто з Бахмута, де наголосив, що саме народ України боронить свій дім, і для мусульман це джихад. А також показав наслідки русского мира. Вот, пожалуйста, дайте мне аргументацию, что то, что вы вот это вот делаете у нас в Украине, что это джихад. Вы напали на нашу страну, убиваете женщин и детей, разрушаете жилые дома, торговые центры, убиваете людей тысячами. Какой это джихад? Дайте мне далиль. Дайте мне далиль на то, что вы творите, то, как вы убиваете людей в Украине, что это якобы джихад. Поясните, по какому закону Аллаха, по какой норме шариата человек выступает от имени ислама и говорит, что он тут ведет джихад. Не вешайте свои грехи на Всевышнего Аллаха. Не вешайте свои убийства и преступления на ислам. Українські воїни просуваються на околицях Бахмута. Наступ – частина оборони фортеці. Про це розповів командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Завдяки надзусиллям вдається просуватися вже кілька днів, додає заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Однак, за її словами, росіяни продовжують підтягувати десантно-штурмові загони до околиць Бахмута. Важкі бої за місто тривають. Ворог тисне на західну частину міста. Траса зі Слов'янська під надійним контролем оборонців. Це один з основних логістичних шляхів на цій ділянці фронту. Ситуація тут небезпечна, розповідають прикордонники, оскільки великі колони ворога можуть будь-якої миті спробувати піти на прорив. Українські воїни про це знають, тому напоготові розташовані протитанкові застави, які готові палити російську бронетехніку. А без неї ворожа піхота – легка здобич. Якщо не пройде техніка, тоді піхота якби сама без підтримки техніки, артилерії, це вже так не воюють. Зараз ви ж бачите, що вони на Бахмутському напрямку, тут вони закидують просто живим м'ясом. Воюють як в Другу світову війну. Російські камери спостереження на одній мапі. Партизани руху опору «Жовта стрічка» щоденно її поповнюють, щоб убезпечити учасників підпілля. Це дозволяє в режимі реального часу знати, де стежать росіяни. Вони зараз усіляко посилюють контррозвідку та завзято шукають противників окупаційного режиму. Ворожий нагляд активно позначають у Сімферополі, Севастополі, Джанкої, Євпаторії, Саках, Ялті, Феодосії – та Керчі. Активісти руху «Жовта стрічка» вже поповнюють мапу й на інших окупованих теренах. Позначити ворожі точки спостереження можна через чат-бот «Жовтої стрічки». Що більше буде виявлено російських камер, то безпечніше чинити опір, зокрема і в окупованому Криму. Кримські школи обвішують присвятами знищеним окупантам. Ще три меморіальні дошки відкрили у Сімферополі. Один іншого героїчніший. Такий собі Віктор Шлихов, який вчився у 43-й школі, вирішив стати російським морпіхом. Провоював кілька днів, бо був знищений мінометним вогнем під час захоплення торговельного центру у Маріуполі. Голова окупаційного руху «Герої Криму» Ібраїм Ширін стверджує, що діти мають знати про так званих героїв. Щоправда, міжнародне право іншої думки, бо мілітаризація та пропаганда війни є воєнним злочином.
Будинок не встоїть, але мистецтво житиме. В Ірпені демонтували шмат стіни з графіті британського вуличного художника Бенксі. Роботи тривали близько 2 тижнів. Отвір в інсталяції залишив російський снаряд, коли точилася битва за Київ і передмістя. Художник зобразив на посіченій стіні 9-поверхівки гімнастку ніби на кулі. Фахівці оцінюють графіті від 1 до 10 мільйонів доларів. Щоб зберегти цінний експонат, його оточили металевою рамкою. Вся конструкція важить 7,5 тонн. Намагалися, нам це вдалося зберегти цю рамку. Для цього ми блоками ФБС, які позаду вас, закривали цю всю картину на період розбирання 8 поверхів, для того, щоб захистити від механічного пошкодження. Твір Бенксі стане початком цілої експозиції сучасного мистецтва, каже мер Ірпеня Олександр Маркушин. По периметру буде зроблений великий 3-метровий бетонний паркан, де будемо залучати з Європи так само художників, так само митців, які малюють графікою такою самою, як Бенксі. І хочемо зробити першу в Україні площу сучасного мистецтва. В Україні британський художник Бенксі створив 7 робіт. Їх вуличний митець робив потайки у Києві, Ірпені та Бородянці. У місцях, які постраждали від російських бомбардувань. Вже більше 20 років анонімний художник, що ховається під псевдонімом Бенксі, розмальовує вулиці в Британії, Сполучених Штатах та інших країнах політичними графіті та знімає документальні фільми. Його протестні роботи коштують мільйони, але, як пише автор в автобіографічній книзі, він поширює цінності миру, справедливості та свободи.